Розділові сполучники, або англійської disjunctive conjunctions виражають поділ, взаємовиключення, чергування дій, подій тощо. До них, зокрема, належить сполучник OR. Маємо три варіанти перекладу цього слова. Або, Чи. І дуже зрідко використовується третій варіант слово інакше. До Розділювальних, або ж роз'єднувальних сполучників також належить конструкція either три крапки OR. Пам'ятаємо, що замість трьох крапок можна поставити одно або декілька слів. Перекладається either or як конструкція або три крапки або інший варіант чи – три крапки, чи. Можна поставити. Замість або на початку слово чи. Буде чи три крапки або. Можна навпаки застосувати цю конструкцію або три крапки чи. Отже, проілюструємо вживання роз'єднувальних або розділювальних сполучників на прикладі двох речень: перше речення do you prefer movies or books. Тобі більше подобаються фільми. Чи книжки? Ми розділюємо на дві частини два іменники. Movies перший іменник або ж фільми української мови. Books другий іменник, або ж український переклад. Дивимося іменник, книжки. Ми розділюємо ці два іменники і питаємо: Do you prefer movies? or books? Тобі більше подобаються фільми. Чи книжки? Другий приклад і друге речення. Отже, I forgot my keys either in the taxi or at home. Я забув ключі або в таксі, або вдома. Ми розділюємо два варіанти, згідно яких ми могли забути ключі. Згідно першого варіанту, ми могли забути ключі в таксі. Згідно другого варіанту, ми їх забули вдома. Ось ми і міркуємо. У цьому реченні: я забув ключі або в таксі, або вдома. I forgot my keys either in the taxi or at home.